Сильно давай, давай жой. Мейс Марк. Тільки добилась 18. Ні, мені не 18. Вітьок, мені не 18 давно. Волейбол. Кстати, я люблю грати в волейбол. Взагалі, в дитинстві постійно. Не 23 мені, алло, мені буде 22. Ви вже перевеличуєте трошки. Або не трошки. Рік мені дописав. На жаль, на тобі тільки один. Варіант, тому його валяє. О боже, ну ти, звісно. Можливо, питання включаю. Блін, на самом деле чогось голова болить. Я не знаю, чи в мене якісь таблетки від голови. От зайшла в прямий ефір і буквально через 3 минути почала голова різко боліти. Чого так? Не знаю. У мене на самом деле дуже рідко голова болить. Жду, якщо що. Окей, окей. Господи. Ауч! Що це було? О боже, ребята, ви вже компліменти мене прям закидали. Дивіться, не навручіть. Які 22? 18 залишиш. Та це добре. На 18 виглядати 22. У мене як справи, то в мене справа як завжди. Нічого нового, кстати, взагалі не відбувається. Крім того, що в мене скоро день народження. От. А так то все по-старому. У вас також, напевно, ніяких. Нічого не змінилося за останнє время, правильно? Ну, не також. Якщо б щось змінилося, я б вам зразу розказала. От. Это мой космос. С кем я святкувати? Ну, на самом деле я не буду святкувати, не знаю. Не знаю, чесно, вообще у мене ніяких планів нема. Та не потрібно нахтунути. Сесік, відповідайте, будь ласка, потапом по екранчику. Я останнім часом рідко заходжу в TikTok. Приветики, приветики. Та я на самом деле також вже почала менше заходити в прямі ефіри навіть. Не знаю, більше часу почала приділяти кое-чому другому. Коли в мене день народження? 11 березня. От, скоро. От, так що, не знаю. Та, напевно, із-за того, що мене постійно блокують і... Буду рідко, рідше буде заходити. Не буду так часто зависати, як раніше. Розочаровує мене TikTok. Розочаровує конкретно. Діла в мене нормально, я в кайфі. Скільки мені років? 22 буде. А недавно ніби було 18. А чому більше приділяєш часу? Та в мене там діліжки, крім TikTok, думаєте, я тільки TikTok-ом займаюся. От. Все, що зв'язане з TikTok-ом, і буду вам розповідати, а про кое-що друге не буду наперед говорити. Гарний день. Да-да. Добре, що ви мене любите, я також вас ціню за вашу любов, за те, що ви зі мною. От.
Ти мені батьки гадаєшся, і скільки це тобі років? Чи теж закинула? Чи теж закинула? Що закинула? Тік-ток? Та ні, не закидала. Як бачиш, якби закинула, не заходила би в прямі. Я не заходжу так часто в прямі, того, що дуже мало людей дивиться ціль, ніхто не виконує. От. Смисл не заходити. Телеграм. Який телеграм? Ти про що? Віктор! Крейк, якийсь не дуже. Спасибо за вподобання. Тут патрон, патрон. Вітьок, я не бачила твою фотку. Тебе там просто пів обличчя видно. Просто тут коли відкриваєш, така маленька картинка. Не знаю. На якому районі проживаю? Я живу на правому березі. Кстати, хто також з Києва є? Цікаво. Це була мечта. Та це ж не... Я не знаю. Нормально. Все йде. Знаєте, в 30... 35-40 люди можуть виглядати на 28-27. А в 27 можуть виглядати на 45, так що. Головне триматися в актуальності, займатися спортом, доглядати інколи. А там вже. Ти один раз коли я був. Чого так? Ти ж столиця. Учила, як пропадала навсігда. Вигляд ти згодний. Ну от. Та нормально, вроді, не знаю. На самом ділі не головна зовнішність. Головне, що за людина, то зовнішність може бути, знаєте, дуже обманчива. Твоє можна любуватися до безкінечності, але я спати. Це до нас вже. Давай, тобі добраніч, Віктор. За кордонах їздив. Куди ти їздив? Якийсь трек зараз послухаємо. 2022 рік. Обманчивий. Тендіум. Поняла. Жалкі 8 лет. Та я на самом ділі в Києві була, коли ще мені було років 9-8.
это ж не сильно сразу настрой поднимаете, чего так? Блин, у меня прыщик вылазил на нам.